ловці шахедів, тобто прикриття повітряного простору, зброя, робота службових собак. Лежати. Сидіти. Лежати. До мене. А також FPV-дрони. Усе це демонструють на уроках мужності представники Закарпатського підрозділу Національної гвардії України спільно з громадською організацією «Крила Янголів». Військовослужбовці та волонтери нещодавно підписали меморандум про співпрацю. Тож тепер навідуються до різних шкіл і вже реалізовують одну з ініціатив. Волонтери показали, чим займається їхня організація, ми показали, чим займається Національна гвардія України. Важливо показувати дітям зараз не лише службу, не лише говорити про військову службу, але й про волонтерську допомогу. Це дуже класно, дуже корисно. Ми бачимо, що дуже потужний волонтерський рух зараз в Україні вже декілька років, і це значно посилює наші сили оборони України. Громадська організація «Крила Янголів», до речі, допомагає і Закарпатському підрозділу Нацгвардії. Один із напрямків роботи – збирання дронів. Ми сьогодні хочемо показати нашим школярам. Ми від «Крил Янголів», це благодійна організація, громадська організація «Крила Янголів». І ми сьогодні хочемо показати, як дрони допомагають рятувати життя наших захисників і як вони допомагають їм на полі бою. Тобто ми доведемо до діток те, що дрони можуть рятувати життя таким чином, що нашим захисникам не потрібно виходити із-за укриття, а можна запустити дрон, знаходитись в більш-менш відносно безпечному місці і бачити, що відбувається на тій чи іншій ділянці. Спершу захід триває просто небо, відтак через дощ усе переноситься вже в приміщення. Про зброю мобільної вогневої групи прикриття повітряного простору розповідає командир взводу прикриття повітряного простору в Закарпатському підрозділі Нацгвардії. Ми займаємося захистом об'єктів критичної інфраструктури від ворожих ударів, а саме ракетних засобів та безпілотних літальних апаратів. В озброєнні у нас є кулемети Браунінга та кулемети «Максим», відповідно, які здійснюють ураження противника на великих і низьких висотах. Школярі кажуть, зброю та дрони бачили в інтернеті. Але наживо – ні. А схожі зустрічі в часи війни вважають необхідністю. Бо навчається населення, що як робиться. І має більш уявлення, що роблять військові на фронті. Всі зустрічі мають бути. Мають місце бути. Чому? Хоча б для світогляду це корисно. Мене взагалі це більш цікавить, там, як це все збирається, як це все працює, все таке. Уроки мужності гвардійці та волонтери продовжуватимуть і навідуватимуться до інших освітніх закладів.